Ось вона, історична мить, на яку чекали більш ніж півроку. Потяг з Будапешта нарешті прибув на станцію Мукачево. Угорська делегація разом з українською проїхали маршрутом, яким незабаром зможуть подорожувати як українці, так і жителі Євросоюзу. Це перший тестовий поїзд за сполученням Мукачево-Будапешт. Він прибув колією 14-35 міліметрів. Тобто європейська колія Укрзалізниця створила, ви бачите, інфраструктуру в принципі належного рівня. І це дозволить нам сьогодні як мукачевцям діставатися до Будапешта і далі по всій Європі, по всьому Євросоюзу, так і решті пасажирів діставатися до європейських міст. Запуск потяга Мукачево-Будапешт «Укрзалізниця» планувала ще у серпні цього року. Пізніше міністр інфраструктури Володимир Омелян повідомив, що курсувати він почне пізніше. Ми підв'язали і поїзди, які слідують з України, з України не тільки з Києва, а й з Харкова. І от в новому графіку буде Запоріжжя, Ужгород через Мукачево. Так? Тобто ці поїзди будуть підвозити сюди пасажирів, і звідси вони вже будуть колією 1435 прямувати до Європейського Союзу. Це є вагон інтерсіті типу другого класу. Локомотив, як бачите, це дизельний локомотив з колії 1035 мм. І це і перший пробний поїзд. На плани заплановано на слідуючий рік запустити його на постійне курсування. Перш ніж запустити рейс, тут побудували нову платформу, яка примикає до колії європейського стандарту 1435 мм. Це тестовий рейс, який показав, що він може слідувати постійно, і надіємося, що буде і подальшому так слідувати. Цей рейс буде відповідати, яким будуть добиратися жителі як України, так і жителі Євросоюзу, і скоротить шлях, як кажуть, до Європи. Дійсно, очікувано, для нас це буде історична дата. Перший поїзд, який приїхав з Угорщини до нашого красивого міста Мукачево. Надіємося, що все-таки рух України в Європу, залізничники, по крайній разі, пішов, це видно на практиці. Ну, надіємося на успіх цього поїзда, що він буде перспективним як політично, так і економічно. Новим потягом подолати 400-кілометровий маршрут можна буде за 6 годин. Він буде пролягати через угорські міста Дебрецен та Нірідьґаза. Ось в таких вагонах незабаром українці зможуть їздити до Євросоюзу, ну а європейці зможуть відвідувати нашу країну. Коли саме почне курсувати новий потяг і яким буде його розклад, обговорять представники обох країн, які прибули до Мукачева.